9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Парі схвалили резолюцію, яка дозволяє делегації Росії повернутися в сесійну залу без виконання жодних вимог, які стосуються відновлення територіальної цілості і суверенітету України. Голосували вночі, що є для парламентської асамблеї безпрецедентним. Документ підтримали 118 країн, проти висловилися 62 делегати, представники України, Грузії, Польщі, Британії та країн Балтії. Ще 10 утрималися. Нагадаю, парламентська асамблея Ради Європи позбавила делегацію Росії права голосу у січні 2015-го через агресію проти України. Відтоді її представники чинили тиск на ПАРЄ. Зокрема, з кінця червня 2017 року російська сторона припинила сплачувати внески до Ради Європи, а це 37 мільйонів євро на рік, до відновлення повноважень делегації. На жаль, голосування в парламентській асамблеї Ради Європи за повернення російської делегації були очікувані. 118 депутатів цієї організації проголосували за те, щоб Росія платила внески і не виконувала жодної резолюції ПАРЄ. Гроші для них виявилися набагато важливіше, ніж принципи. У прокуратурі анексованого Росією Криму не вважають протиправною відмову ФСБ госпіталізувати кримсько-татарського активіста Едема Бекірова. Про це повідомляє видання «Крим Реалії». У так званій прокуратурі кажуть, буцімто за бранцем наглядають медпрацівники СІЗО, тож його права не порушені. Нагадаю, Європейський суд із прав людини ухвалив рішення терміново помістити Бекірова до лікарні. Утім, представники ФСБ Росії, попри рішення ЄСПЛ, відмовляються госпіталізувати тяжкохворого активіста. Слідчі Державного бюро розслідувань з'ясовують обставини поранення 15-річного хлопця на Дніпропетровщині. Інцидент стався неподалік навчально-тренувального полігона поблизу селища Партизанське. Куля влучила юнакові у стегно. На полігоні саме відбувалися тренувальні стрільби з автомата першокурсників Дніпропетровського держуніверситету внутрішніх справ. Підлітка прооперували, кулю вилучили. Загрози його життю немає. Пам'ять загиблих під час Другої світової війни вшанували у меморіальному комплексі «Букринський плацдарм» на Київщині. Там зібралися ветерани і громадські активісти. Принесли квіти до братської могили і представники опозиційної платформи «За життя». Це святе місце для всіх жителів нашої країни, тому що тут загибло сотні тисяч людей. Коли визволяли Київ, були страшні бої. І на цьому місці ми проводимо церемонію представлення своїх кандидатів депутати на мажоритарних округах. У нас йде команда на кожен виборчий округ Київської області, ми маємо свого кандидата. І в цій команді є сплав молодості, досвіду, мужності, професіоналізму. Вони будуть гідно представляти в парламенті Київщину, якщо їм буде надана довіра від жителів Київщини. Нещадні тарифи. Для багатьох жителів Черкас різко зросли ціни за комунальні послуги. Квартплату підвищили вдвічі, а подекуди навіть утричі. За що вимагають такі гроші та чому здорожчання стосується далеко не всіх, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Галина Панасівна старша під'їзду. Розповідає, двірника вона не бачила тут вже кілька тижнів. Смітники переповнені. Ви подивіться, який бруд, нічого не вбирається. А це правда, прийшли, покосили. Жінка обурюється. З 20 травня квартплата зросла більш ніж двічі. Тариф підняли з 2,5 гривень до 6,5 гривень за квадратний метр. Після того, як будинок передали з комунальної служби утримання будинків в управління приватній компанії. Я пішла та заплатила, та і все. Але ж це неправильно. Хоча б повинна бути якась роз'яснювальна робота. Мабуть, що це воно таке за ця директорська така управлінська система. От. Ніхто нічого не знає. На конкурсних засадах приватники отримали в управління 846 багатоквартирних будинків. Компанія працює вже місяць. Її засновник Андрій Бортник запевняє, їхній тариф ринково обґрунтований, адже раніше комунальники працювали за збитковим і виправдовуються на підприємстві тимчасова нестача персоналу. Більше 350 чоловік на даний момент і ми продовжуємо наймати співробітників. Тобто це люди, які зайняті самообслуговуванням будинків. Двірники, сантехніки, електрики, інженерно-технічний персонал.
Під управління приватника увійшли будинки, які не створили ОСББ. Сергій вже третій рік як голова такого об'єднання. За рахунок квартплати мешканці у старенькій п'ятиповерхівці перекрили дах, поміняли вікна, встановили нові двері у під'їздах і навіть власний теплопункт. Хоча тариф в їхньому ОСББ значно нижчий, ніж у компанії управителя. Ми підняли, думали на 4 гривні вийти, але побалакали на зборах, люди самі запропонували 4,30. Якщо не буде великий скачок інфляції, то ми, може, навіть зменшимо до 4 назад. У мерії запевняють, в управління передали лише ті будинки, які не встигли створити ОСББ. На це у людей був майже рік. З 5 претендентів фірма бортника запропонувала найнижчий тариф на утримання і виграла. Якщо ж мешканцям не подобається якість надання послуг управителя, вони можуть від них відмовитись. Ми прийняли рішення створити ОСББ, або ми визначили іншого управителя. Через 2 місяці з моменту цього повідомлення тільки направить або рекомендованим, або під підпис повноважної особи. Через 2 місяці ви повністю вільні. Договір буде розірваний. Протягом найближчого місяця компанія-управитель зобов'язана розіслати договор на обслуговування у кожну квартиру. Але люди ставляться до цього з недовірою. І деякі вже поспішають створити в своїх будинках ОСББ. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаси. Одну з найбільших вулиць Чернівців напередодні перекрили місцеві жителі та громадські активісти. Люди вимагали обіцяного ремонту 5-кілометрової ділянки дороги. Чи почули їх чиновники та чому в місті є вулиці, які не ремонтують десятиліттями? Про все розкажуть мої колеги. Ремонт вулиці Хотинської громадські активісти вимагають уже 2-й місяць. Цією дорогою курсують вантажівки у бік Прикарпаття. І саме вона веде до найбільшого місцевого ринку Калинівського. Оце, що вони роблять під час дощу, фльоснуть у ту яму, де вода тримається, фльоснуть асфальта. І все, і далі поїхали, і далі поїхали. Оце ямковий ремонт у них називається. А щоб робили дорогу цю нормально, що та, як вона має бути, то не робилося вже в Q40. Дорога в аварійному стані. По всій довжині суцільні ями та вибоїни. Водії кажуть, ремонтувати транспорт вимушені регулярно. Треба брати якогось джипа, я не знаю, брати якусь таку машину, бо на таких машинах дуже часто ламається. Через ями тут часто утворюються затори. Громадський транспорт рухається із перебоями та запізненнями. Притормажуємо, то об'їжджаємо і мучуємося. Скарги та звернення від громадян в поліцію надходять мало не щодня. Та поки одні пишуть заяви, інші вийшли на протест. Хотинську вулицю перекрили. Минулому році було складено більше 450 протоколів щодо аварійності вулиці Хотинської. Основний меседж сьогодні до Кабінету міністрів, зокрема до пана Гройсмана, все-таки не потрібно ігнорувати громаду, та, яка сьогодні рухається по цьому місці, де сьогодні ламається автотранспорт. До протестувальників з'їжджаються чиновники, запевняють, вже виділили гроші на необхідну документацію, а також 3 мільйони гривень на ремонт. Проте, зізнаються самі ж посадовці, цієї суми для капітального відновлення недостатньо. Загалом потрібно 200 мільйонів. В нас всього в цьому році виділена рекордна сума в бюджеті на ремонт капітальних доріг. Це 144 мільйони. Це навіть це на всі дороги в місті. Тобто цих коштів дійсно недостатньо для того, щоб нам навіть вулицю Хотинську одну відремонтувати. Мітингувальники кажуть, гроші потрібно просити у столичних чиновників. І допоки ті не виділять усю необхідну суму, обіцяють, з вулиці не підуть. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. У стилі «хай так». У Знам'янці на Кіровоградщині місцева влада виділила сиротам з інвалідністю начебто відремонтоване соціальне житло. Проте в діжці меду не минулося без добрячої ложки дьогтю. Що затьмарило людям радість, розповість Олена Бринза. Це соціальна квартира у місті Знам'янка на 4 житлові кімнати. Ключі від неї вже отримали сироти з інвалідністю. Проте радість від довгоочікуваного помешкання затьмарило звичайне недбальство майстрів. Звісно, якщо б лінолеум закріпили, лінолеум, і ручку спустили мені, тому що я не достаю. Я отримую одну пенсію 1500. На стелі плями від води, поплавлені розетки, лінолеум постелений аби як, вживані електроконвектори. Шоковані низькою якістю ремонту місцеві активісти. Під тиском громадськості в міськраді створили контрольну комісію, яка й взялася перевіряти, куди витратили кошти з міського бюджету. На вході не виконані всі роботи.
зовнішні не виконані роботи по утепленню фасаду, не виконані роботи по оздобленню віконних відкосів, не закриті вони, не зроблений пандус. Враховуючи те, що тут люди з обмеженими фізичними можливостями. І головне, в ремонті абсолютно не враховані потреби людей з інвалідністю. Відсутність витяжки. Немає ні в кухні, ні в ванній кімнаті. Ви бачили людей, яких тут заселили, вони елементарно навіть не в змозі відкрити вікно. Ось, ну, для кого це зроблено? Для людей обмеженими можливостями. А от чиновники у Знам'янській міськраді неякісного ремонту не помітили. Роботи від підрядника прийняли і вже за все сплатили майже 200 тисяч гривень. Приймались роботи ще в 18-му году. Начале 18-го года. То есть она перезимовала. Этот год сейчас уже 19-й на, как бы, на улице. Ихние просьбы, побажання и наши, мы все это погодили и, как бы, пока мы нашли какого-то общего консенсуса. Однак члени контрольної комісії чиновникам не вірять, адже ті запевняли, що минулого року недоліки усунуть. І замість приступити до роботи, годують мешканців соцквартири обіцянками. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. До двох зросла кількість загиблих унаслідок вибухів на складах із боєприпасами в Казахстані у місті Арись. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Аскар Мамін на засіданні уряду. Серед жертв один військовий, один цивільний і ще 34 людини у шпиталені. З міста евакуюють 43 тисячі жителів. Нагадаю, серія вибухів на складах боєприпасів у тамтешній військовій частині сталася учора. За попередньою інформацією, їх спричинило займання. Пожежні служби нині встановлюють масштаби руйнувань. У головному аеропорту Венесуели приземлився російський військовий літак. Про це повідомляють джерела Reuters. 3 місяці тому, у березні, аналогічна ситуація викликала суперечки між Вашингтоном і Москвою. Тоді до латиноамериканської країни прибули 2 російські військові літаки з чиновниками Міноборони та сотнею військовослужбовців. США звинуватили Росію у безвідповідальній ескалації ситуації в цій країні. У російському МЗС натомість заявили, що літаки доправили фахівців, які працюють за збройними контрактами. Зараз жодних коментарів щодо цієї ситуації ані з Москви, ані з Каракаса не надходило. 10 поліцейських, які брали участь у розгоні протестувальників біля грузинського парламенту, відсторонили від служби. Про це повідомили у тамтешньому МВС. Відомство почало розслідування сутичок своїх співробітників із мітингувальниками. У діях 2 правоохоронців виявили ознаки кримінального правопорушення. Протести у Тбілісі почалися минулого четверга і переросли в протистояння. Постраждали тоді понад 200 людей. Нині мітинги тривають. На вимогу учасників акцій уже пішов у відставку спікер парламенту, а влада погодилася змінити виборчу систему з мажоритарної на пропорційну. Активісти ж вимагають також відставки очільника МВС і звільнення затриманих під час демонстрацій. Тижнева спека запанувала у Європі. За прогнозами, від Іспанії до Швейцарії стовпчики термометрів сягнуть 40 градусів, а через високу вологість відчуватиметься така температура, наче плюс 50. Від пекучого сонця вже потерпають німці і бельгійці. До температурних рекордів цього тижня готуються також у Римі, Флоренції, Мілані і Турині. У Франції відтермінували шкільні іспити, почали роздавати воду безхатькам і встановили додаткові питні фонтани. Найкращого пернатого співака обирали на конкурсі в Сінгапурі. Такі талант-шоу там влаштовують кілька разів на рік, утім вони не для широкого загалу. Як розпізнати найголосистішого птаха, розповість Анна Філь. Щойно зійшло сонце, співаки вже готові до виступу. Майданчик облаштували на галявині серед житлового кварталу у серці мегаполіса. Однак концерт лише для фахівців. Сцена у кожного своя – бамбукова клітка на 6-метровій палиці. Усі птахи зі своїми наставниками. Мене звати Джейсон Тан, я займаюся співочими птахами. Це моя смугаста горлиця. Джейсон приїхав з Таїланду. Зі своїми пернатими улюбленцями участь у таких конкурсах бере не вперше. За плечима десятки трофеїв. Каже, воркування горлиць для нього – найкраща музика. Я почуваюся розслабленим і щасливим, адже не так просто натрапити на гарного співочого птаха. Можна заплатити тисячі доларів і так і не почути усієї глибини звуку.
На пернатих артистах Джейсон та й інші наставники непогано заробляють. Як справжні продюсери знаходять найздібніших співаків, тренують, показують їх на конкурсі, а потім продають значно дорожче. Такий шоу-бізнес процвітає в Південно-Східній Азії. Критерії успіху напрацьовані давно. Найкращих виконавців серед гвалту 150 голосів визначають досвідчені судді. Кращі птахи співають довше. Ось такий звук. Дуже гарний. А деякі роблять так. Наче вони не можуть поставити крапку в кінці, не вистачає голосу. Треба добряче вслухатися. Пісня має бути насиченою, мелодійною, з кульмінацією, логічним завершенням. Якщо усі вимоги виконані, це гарний птах. Чимало учасників перемогою не переймаються. Конкуренція є, але усі почуваються рівними. Ми тут зустрічаємося з друзями, з такими ж пенсіонерами, як і я. Утім, Джейсон розчарований. Його горлиця здобула лише третє місце. Треба бути терплячим з першого разу, мало що вдається. Рим теж не за день будували. Боротися є за що. Хоча внески за участь у таких змаганнях високі, за призові зазвичай можна придбати автомобіль. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Протести і молитви за воду. Південь Індії вже кілька тижнів потерпає від посухи. Через неї зміліли водосховища. Мільйони людей залишилися без води. Місцеві жителі звинувачують в усьому не лише запізнілий сезон дощів, а й владу. Мовляв, іще кілька років тому застерігали урядників, що ситуація з водними резервуарами критична. Але ті жодних заходів не вжили. Нині мешканці міст Ченнаї і Мадурай вийшли на масові мітинги, вимагають від влади надати людям достатньо питної води. Уряд заявив, що роздаватиме воду за талонами. Дають по 2 каністри за талон. Хіба цього достатньо? Чи вистачило б стільки води міністрові? 2 каністри на 3 дні. Чиновникам привозять воду вантажівками, тож їм добре живеться. До того ж, вони ще й відмовилися від допомоги з інших штатів. 5 рідкісних чорних носорогів із європейських зоопарків привезли в Африку. Тварин подарували уряду Руанди, зоопарки Чехії, Данії і Великої Британії. До перельоту рогатих велетнів готували кілька місяців, поміщали в контейнери, схожі на ті, що будуть у літаку. Супроводжували їх 5 ветеринарів, і ще рік носороги житимуть у вольєрах, щоб звикнути до нових умов, а потім їх випустять до місцевого національного парку. Особин цього виду в усій Африці залишилося кілька тисяч, а в Руанді їх повністю винищили. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.